Ми підходимо до Майдану з боку Михайлівської. Михайлівська, як ви бачите, вільна. Сюди можна заїхати автівкою. Так, от ми підходимо до Майдану Незалежності. Ви бачите за ту кулю. Ми вже зовсім близько. Найближчі будинки. Привіт. Найближчі будинки, якщо ви бачите, от, порозбирали дерево на, ну, по суті, на дрова. Ви бачите, звідки тягнуть ці дрова. От, тут написано Revolution. А ми з Дем'яном йдемо на Майдан. Люди. Так, люди, бачите. До цього часу, бачите, люди тягнуть. Тягнуть брили такі. Ось, бачите? О. Ну що, скоро вони будуть палати. Стоять швидкі. А що, вже шин нету? Жіночка турбується, що немає шин. Ну, дивне, правда? Що? Ну, кажу, дивно зацікавлені жінок шинами. В природньому житті жінка не має цікавитися шинами. Але на Майдані це все можливо. Ну, ось барикада з Михайлівської. Ми йдемо на Майдан. Ми брали інтерв'ю чоловіка, який отримав 17 кульових поранень з правого сектору. От, він сказав про те, що За останню інформацію, він сказав про те, що на Майдані з'явилися залізні аргументи. І якщо влада буде застосовувати вогнепала, вона вже застосовує вогнепали, якщо буде штурмувати Майдан, то ці залізні аргументи будуть спрямовані проти Беркуту. За останню інформацію, це понад 1500 обрізів. Будемо бачити. Спільна ТІВІ має бронежилети. У мене прохання до колег. Видавайте, будь ласка, своїм журналістам, які йдуть на Майдан, обов'язково бронежилети. Бачите, імпровізований медичний пункт. Скажіть, будь ласка, поранених сьогодні багато було? Ні, що? Не було, все гаразд? Поки що тихо. Поранені було з ніч. Ні, я знаю, зараз все спокійно. А що за телеканал? Спільне ТВ. Так. Ну куди ж ми без вас? Ми тут єдині на Європу стрімимо. Йдем? Ми не єдині, ми з України. Ні, я маю на увазі, що сигнали інших блокують, на жаль. Ну що ж, переконані люди, що коли з'являються сильні аргументи, то розмова буде інакша. Ну, ми теж це віримо. У мене прохання, після того, як я вам повідомила інформацію і чоловік нам сказав про появу на Майдані вогнепальної зброї, яка сьогодні може бути застосована проти Беркута, якщо він буде штурмувати Майдан, то в мене дуже прохання до своїх колег. Я знаю, що з останньої інформації, коли виходила з дому, я знаю, що один загиблий є, він отримав постріл в живіт від вогнепальної зброї і він загинув. Колеги журналісти, я вас дуже прошу, не виходьте на Майдан без бронежилета. Далі, я прошу тих, хто може дати забезпечити журналістів бронежилети, підвозити їх в медіапроспілку, вона знаходиться на Хрещатику 27. Будь ласка, привозьте бронежилети на Хрещатик 27. Медіапроспілка зможе видавати своїм колегам бронежилети, тому що насправді оці жилетки, які зараз носять журналісти, це, повірте мені, просто мішень для беркутівців. В нас стріляють, я переконалася в цьому і вчора, і сьогодні. Мені підстрілили коліно, ну, от гумовою кулею. Нічого страшного, звичайно, гематома. Але якщо я просто знаю вже, якщо вже є один загиблий журналіст від вогнестрілу, то зрозуміло, що
нас може чекати все, що завгодно. Тому я вас дуже прошу, щоб журналісти могли висвітлювати роботу, а це надзвичайно важливо показувати інформацію. Вони мають бути в безпеці. Чесно вам скажу, у нас в фінотіві теж не вистачає бронежилетів. Я про це говорила ще позавчора, казала, щоб ми цілий день говорили в ефірі, щоб підвозити нам бронежилети. Будь ласка, якщо у вас є така змога, підвозьте. На жаль, вже наші намети згоріли. Підвозьте їх, будь ласка, бронежилети в медіапрофспілку. Це Хрещатик 27А, другий поверх. Підвозьте бронежилети для журналістів. Це надзвичайно важливо. Не коштує там 1000 гривень, але можуть врятувати життя журналістів. Вони зможуть висвітлювати об'єктивну інформацію. Ви зараз бачите, як виглядає будинок профспілок. Він вщент випалений кілька поверхів. 4 поверхи вщент. Ви бачите, ще горить зверху. От. На Майдані зараз більш-менш спокійно, але, о, бачите, падає скло з верхніх поверхів. Йдемо. Я хочу подивитися на намети спільно ті відео, де вони стояли. Люди тягнуть мішки, ви бачите, привозять їжу. Їжу, сало, мед. Підвозять продукцію. Я знаю, що особисто мої батьки відправляли на Майдан дуже багато консервації, тому що сказали, що нам не потрібно, нехай вам на Майдані. Я, чесно, була здивована. Мені було дуже приємно, що мої батьки таким чином підтримали мене і людей на Майдані. Ми їх організовували цілі машини, просто, які на Майдан відвозили ту продукцію. Ну, я хочу показати, де були намети. О, до речі, ти подивися, Дем'яне. Я хочу вам сказати, що дивіться, ви бачите, Беркут стоїть зараз на місці, де стояв вчора наш намет спільно ТВ. Беркут стоїть рівно на тому місці, де стояв намет спільно ТВ. Ви бачите, так? Таким квадратиком вони стоять. Ось. І підстрілюють в цей бік. Я зараз ще ближче підійду. Ну, що я вам хочу сказати? Мені дуже шкода наших куполів, тому що це було наймодернізованіше місце на Майдані. Це було 2 купола, їх називали ще залізними яйцями Майдану. Тому що, ну, спільно ТВ, я можу сказати вам, воно не скурвилося і не скурвиться. Ми не продавалися і не будемо продаватися. Хто б там що не казав, хто нас там фінансує, хлопці, нас ніхто, дівчата, не фінансує. Люди нас фінансують, нема в нас жодної копійки від жодного з олігархів. Я вам відповідально це можу заявити. Якщо хтось знає іншу інформацію, то, будь ласка, покажіть мені, я хочу побачити це. Але, будь ласка, давайте без чуток. Спільно ТВ, якщо ви бачите, у нас 11 постраждали, спільно ТВ завжди в епіцентрі подій. Спільно ТВ робить все для того, щоб організувати зйомку. Хоча, повірте, нам дуже важко це робити, тому що у нас згоріли наші намети, і в нас дуже малесенький офіс нам видалили позавчора буквально 2 кімнатки. Ми хочемо більше, якщо є в когось можливість нам допомогти з приміщенням біля Майдану, будь ласка, допоможіть. Тому що, якщо ми будемо давати стріми, якщо ми будемо давати зі студії інформацію, то нас буде бачити Європа. Справа в тому, що в Німеччині, зокрема, блокований 5-24 Експресо ТВ громадський. Лишилося лише спільно ТВ. Тобто люди дізнають інформацію з нашого каналу. У нас є німецькомовні стрімери. Нам всього-навсього потрібен офіс з гарним, потужним інтернетом, щоб ми могли робити гарну зйомку. Якщо ви нам це забезпечите, ми будемо дуже вдячні, тому що, повірте мені, інформаційну війну виграти – це виграти пів війни. Тому що інформаційна війна є надзвичайно важливою. Зараз в Європі росіяни поводять проти нас інформаційну війну, розказуючи про те, що це просто купка екстремістів, які організував Віталій Кличко. Зокрема, я це точно знаю, по Німеччині йде. Тому Ангела Меркель каже, що вони не збираються вводити санкції. Чому? Тому що інформаційно вони мають викривлену інформацію, розумієте? Для того, щоб ця інформація подавалася правильно, дайте, будь ласка, нам таку можливість. У нас не вистачає коштів, у нас немає взагалі коштів зайвих. Ми стрімимо з останніх потуг, у нас лишилося кілька комплектів. Більшість нашого обладнання ми врятували, але багато чого загинуло. От я вам показую це місце прямо в центрі. Там стоять беркутівці. Вчора там стояли намети спільно ТВ. Я вас дуже прошу, в кого є можливість допомогти з приміщенням, з хорошим інтернетом на Майдані, напишіть Богдана Бабич мені в Фейсбук.
сконтактуємося і будемо мати студію, з якої будемо давати нормальні інтерв'ю, будемо запрошувати експертів, які будуть розказувати ситуацію, що тут відбувається на Майдані. Ви бачите, тут стоять люди. Немає поки що постелів з боку Беркуту, але ви бачите, Беркут повністю зайняв он куточок там, де стояла спільна ТВ, і підсунулася дуже близько до Майдану. Тобто Беркут тісніє Майдан. Ви бачите, зараз сиплеться скло просто у мене над головою. Ну не хвилюйтеся, я в касці. На хвильку вийду, збережусь.